грав для них на гітарі. Нас штовхали аж до готелю «Козацький». І в моїй свідомості стався якийсь апгрейд. Я ніколи не думав, що я живу в такій країні. Ми наче прокинулись разом з вами всі. Слава Україні! Ми з вами! Повагу до вас, до тих людей, котрі відстоюють свою громадянську позицію тут, незважаючи на холод і абсолютний дискомфорт. Честь вам і хвала!
класно, коли я бачу, що говорять російські засоби масової інформації, я телефонував своїм друзям в Росію. Кажу, люди, не вірте цьому. Вони ж точно нас сварять. І повірте, що там нормальні люди теж є. І всі чудово все розуміють. Ті, хто хоче зрозуміти, ті, хто думає, вони розуміють. Ті, хто не хоче, не розуміють. У нас є шанс. Yeah.